Є знижки представляють коко-знижки травня на Естезифін. 15% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». Є знижки представляють коко-знижки травня на Єврофаст Soft Cups. 20% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». Ну, власне, як і обіцяли, зараз будемо говорити про емоції і дисципліну. Давайте будемо відверті, що справді іноді в дуже емоційних моментах або в чомусь такому, знаєте, за накалом дуже потужним, ми не завжди можемо керувати своїми емоціями. Ну, не так сильно в нас це виходить. Але, виявляється, нейродослідники кажуть, що з допомогою мотивації і дисципліни цьому можна навчитися. От як саме Наталя Кадін нам зараз і розповість. Ой, Наталю. Привіт. Навчи. Доброго ранку. Привіт. Так, ну давай розберемося спочатку, чим відрізняються люди, які керуються емоціями і дисципліною. Угу. Значить, коли ми відчуваємо якісь емоції, ці емоції спонукають нас до відповідної поведінки. Є натхнення, бажання щось робити, включаємось, робимо. Буду вивчати іноземну мову, сіли і 3 години вивчаємо слова. Є друга категорія людей, які керуються дисципліною, тобто тим, що вони мають робити, а не тільки тим, чого хочуть. Тому для тих людей, попри те, в якому вони емоційному стані, для них важливо системно і сумлінно виконувати якусь історію. Давайте, щоб у нас вийшов експеримент, і ми встигли. Так. Ти, Єгор, будь ласка, займайся складаючи пазл, не відволікайся, тобі треба виконати завдання. Нель, ти час від часу повертайся, коли є натхнення і бажання. Єгор, ти відволікаєшся тільки для відповіді на мої запитання. Тобто я можу відволікатися будь-на що і складати пазли, а Єгор тільки на твої запитання. І тоді давайте подивимось тим часом, як буде працювати ця історія. Єдиний невідновлювальний у нас всіх ресурс – це час. Да, ми це розуміємо. В нас є час і в нас є мета, ціль, чого ми хочемо реалізувати. І в нас є прогрес, те, що ми робимо, куди ми рухаємось. Так от, уявіть собі, що коли ви керуєтесь емоціями, то ви можете рухатись, да, у нас є величезне бажання, а далі щось сталося, емоція впала. І ми втрачаємо час, да, втрачаємо далі, знову щось захотіли зробити, трошки почали. І далі знову-таки погана емоція, не хочемо робити. Попри те, коли в нас є дисципліна, ми попри наші емоційні стани системно продовжуємо рухатись до мети. І тоді в нас виходить, Неля, що коли ми керуємось емоціями, то ми керуємось ніби мотивацією щось робити. Я хочу відчувати натхнення. Але є ж велика проблема, ми швидко запалюємося. І так само швидко гаснемо. Особливо, і не доводимо до коли, кінця. Не дай Боже, щось на процесі починає не виходити, і ми починаємо тоді що? А, який це має сенс? Воно ж в нас не виходить. Мотивація – це специфічний психоемоційний стан, в якому ми стимулюємось зовнішніми або внутрішніми мотивами. Попри те, дисципліна – це наша здатність. Попри емоції, зверни увагу, будь ласка, на Єгора, він не відволікається, так, попри те, що відбувається, і робить свою справу, і як уже класно він просувається до мети. Дисципліна – це наша здатність підпорядковувати власні вольові зусилля для реалізації роботи, яка необхідна для досягнення результату. Ось тобто, і виходить так, що люди дисципліновані, які роблять хай потрошку кожен день, але стабільно вони більш щасливі, я так розумію, від того, який результат вони отримують. Коли ти робиш щось системно, в тебе невідворотно починає це виходити. Коли ти бачиш від своїх зусиль результат, ти розумієш точно, має сенс, хочу продовжувати це робити. Коли ти мотивуєшся і чекаєш на специфічний психоемоційний стан, то виходить, що як тільки в тебе щось не вийшло, ти кинула, засмутилася і потрапляєш в цю пастку, коли припиняєш діяти. Тобто фактично зливаєшся, можна так сказати. Да, але випадаєш на якийсь час, втрачаєш час, можливості, і далі ще менше хочеш від того рухатись. Окей, давай тоді, чи правда, що, наприклад, дисципліна – це тільки для сильних людей? Що такі люди хаотичні, емоційні, не можуть в собі це напрацювати? Дисципліна – це для людини. Від природи кожен із нас має здатність і спроможність розвивати дисципліну. І чим більше ми підпорядковуємо зусилля. Що я зараз хочу? Тістечко? А що я натомість маю зараз з'їсти для того, щоб бути здоровою?
огірок, салат, whatever, да, до прикладу. Mm-hmm. Або, що я зараз хочу? Залипнути десь в тіктоці? А що я натомість маю зробити, коли я маю мету вивчити за літні канікули англійську мову? Mm-hmm. І от кожен раз, коли ми робимо свідомий вибір, ми кожного разу розвиваємо дисципліну. Тому це не пов'язано із віком, це пов'язано із тим, наскільки ми її тренуємо. Все, тоді, що ми тренуємо, ми розвиваємо. Тоді дай, будь ласка, лайфхаки або такі, знаєш, от як нам напрацювати цю дисципліну? Можливо, давайте, перше ключове, що, мати мету. Що би що? От яка у вас ціль? Вигадали собі ціль – вивчити за літо іноземну мову. Далі – розбити на конкретні кроки, щоб в кінці літа я мав ось такий словниковий запас, скільки днів, скільки хвилин щодня я маю вивчати. Угу. Включити це в свій графік. І кожного дня, попри настрій, хочу не хочу, дощ за вікном, сонечко, класні новини або не дуже, виконувати те, про що ви домовилися з собою. Кожного дня 15 хвилин або кожного дня 50 іноземних слів. І так ви будете через тиждень вже розуміти, що за тиждень ви вже знаєте, ого, скільки, більше 200 слів. І буде з'являтися з часом відчуття, що воно працює. Так, ну що, мені здається, ти вже можеш частково оцінювати взагалі результати нашої роботи, що в нас вийшло чи не вийшло, навпаки, але ми старалися, чесно тобі скажу. Неля, видно, що ти мама двох. Давай перше скажемо. І видно, що ти дисциплінована мама, що ти багатий своїми дітьми, двома прекрасними займаєшся. До речі, я тобі так скажу, ти знаєш, чесно, малі мої не дуже полюбляють пазли. А от я, ще знаєш, з того покоління, коли з'явилися ці перші пазли на 500, на 1000 штук, і я пам'ятаю, як ми з моєю мамою сиділи і фактично годинами збирали. Була навіть своя методологія збору, скажімо так, цих пазлів. Ну, принаймні, в мене вже хтось на когось схожий, знаєш, це вже перемога. У тебе вже є готова картинка, від того зверни увагу, як ти хочеш пришвидшитись для того, щоб вже мати повний образ. Так. І ти був зосереджений на цій історії, ти маєш уявлення, чого тобі зараз бракує, щоб її закінчити. Хоча я з дитинства не любив цим займатися абсолютно. Бач, але зараз коли ти зосередився, і попри те, що відбувається, сфокусований на цьому, воно виходить. Нель, клас. Ей, у мене одного не вистачає. Ага. О. Все, тепер зверни увагу на свою емоцію, обурення. А далі що ще може? Обурення так. І все. Да, значить, я не буду, дайте мені всі пазли. Оце і є результатом дисципліна, впливу. Дисципліна, емоція. Дуже чітка різниця, ми це побачили. Наталя, Катя, спасибі тобі величезне. Дякую. І дякую за повернення дитинства. Спасибі, сніданок триває. Доробила. Умніця. Скоро повернемося.